Це ВІП кіт Львова Левчик. Він живе і працює у мерії і часто сидить у кріслі міського голови. Поводить себе відповідно до статусу. Характер, як бачите, в нього трошечки такий дратівливий буває. Та загалом він дуже спокійний. От бачите, як зараз старається десь випригнути. Він дуже любить ходити по міській раді, бігати, подивитися і зайти в кабінети, подивитися, хто як працює, чи всі виконують свою роботу. Левчик завжди ситий та оточений увагою і має теплу спальню у мерії. Він має свою окрему кімнату, де він якраз там ночує. Тож Левчику зима не страшна, а от вуличні коти змушені шукати собі їжу та місце, де б зігрітися. Адже через енергетичні проблеми та підготовку до можливого відімкнення опалення мешканці будинків зробили підвали недоступними для тварин. Люди почали масово закривати підвали, тому що там деякі буржуйки ставлять в підвалі і кажуть, що треба якось це все закривати, один вивід робити. Із зоозахисницею оглядаємо підвальні отвори та квартирки у будинках спального району. Закрили, шторки навіть постелили, тут, напевне, в них укриття, я так думаю. Зоозахисниця Андріана Байло прогнозує важку зиму для вуличних котів. Морози можуть призвести до масової загибелі хвостатих. Мінус 15 градусів для котів – це вже критична температура. Тобто, і це для тих котів, які здорові повністю, в яких імунітет сильний, при мінус 15 градусів, через 40 хвилин перебування на вулиці вони помирають. Тобто, якщо люди забивають повністю в підвалах віконечка і викидають котів на вулицю, тим самим вони їх на 100% на смерть прирікають. Зоозахисники та міські чиновники звернулися до львів'яни з проханням зробити невеликі отвори до підвалів, щоб там коти могли рятуватися від морозу. І люди відгукнулися. Подвійні двері, решітка відкрита котикам, щоб вони могли вільно доступ до підвала. Як ви бачите, навіть вони собі десь там ховаються. У дворі Олена навіть спорудила спеціальні пункти обігріву для котів – дерев'яні будиночки. Проте вони не захистять тварин від морозу. Найчастіше вони, коли дощик і коли взагалі, найчастіше вони собі ввечері там і визирають, їм подобається сидіти там. Я їх заманювала так, їм туди їдження клала, там валеріаночку підливала, щоб вони туди, знаєте, якби, ну, розуміли, що то їх на початках. У Львові за різними підрахунками від 4 до 6 тисяч вуличних котів. Зоозахисники сподіваються, що усім тваринам пережити важку зиму допоможуть небайдужі люди. Хай як важко їм буде самим. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».